Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила. Та не судилось, кровожерливі ординці, кіньми стоптали всі мої поля і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Катиці 32-33, нещадні до старця і до дитини, топтали рідний край своїй кареті, поставили Україну на коліна. Ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо вас тих, хто загинув у голодні 1932-1933 роки. Я пам'ять, я не вбита, я жива. До Господа летять мої слова. Із душ невинних я витягаю цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю крати. До Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити. Пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити – найголовніша місія моя. Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання Україна, повен заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор. Зриніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зриніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали гордо зватись українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть стоєднини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зриніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду люди не знали вічно. І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знову наруга, танцює на людських кістках катюга, і відходять українці в засвіти. Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться. Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімося в Божім храмі. За душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть покликала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив?